На приморській ділянці фронту в районі Широкиного та Водяного тиші більше не існує. Позиції українських військових за околицями населених пунктів по кілька разів на день потрапляють під вогонь ворожого піхотного озброєння. У Водяне щодоби прилітають інколи навіть десятками важкі міни та артилерійські снаряди. Місцеві цивільні знову щовечора перед тим, як заснути, наперед відчиняють погреби та підвали. Репортаж Олександра Моторного. 5, 4, 3. Коли їх до півдесятка, і вони вибухають бодай за сотню метрів, от помешкання десяток цивільних жителів Водяного не мчать до підвалів. То ви навіть не реагуєте, я дивлюсь на ці от вибухи. Ну, якщо чувствуєш, що где-то далі нурванет, то ти не переживаєш. А якщо чуть починає ближче і чувствуєш, що вже і домик дрожить. Тоді вже треба. Вбрана у яскравий капелюх, тітка Зоя у вербну неділю наважилася піти у гості на сусідню вулицю. Святкового настрою напередодні, зізнається, геть не було. Вчора було. Вчора було, да, конкретно. Страшенно. Да. Двері відкрилися, в сараї укос, стекло вилетіло. 10 штук прийшло, і таких конкретних. Летіла міна і відкрилася за дерево. Вірвалося вже, ущатку воно викусило. Осколками чіпляло і дерева, і дроти, і будинки. Сергію вулицями села проти ночі довелося мчати спринт. Ночі добіжав туди, а вона, виходить, возле мене, до мене тільки долетіла немного земля. Не осколки, а земля. Це все свіже? Свіже, так, да, після вчора. От ще осколок. Це от після зоряної хвилі застряг в металі. Від тої миті, коли у Водяному з'явилися ось ці вирви від важких 120-міліметрових снарядів, ще не минуло і доби. І, направду, це той самий випадок, коли дуже добре, що у Водяному майже не залишилося цивільних, адже били окупанти фактично впритул до житлових будинків. Чорним кольором на блакитній стіні будинку вибухова хвиля намалювала жахливий малюнок. Волога земля навіть не встигла підсохнути на сонці і обвалитися, як за околицею вкотре за добу спалахнула війна. Якщо брати 24 години, то конкретно це місце вони криють 7-8 разів за добу. Вони можуть мовчати, а потім, ну, як це, як з перепугу. Все, що в них там є, може полетіти в нашу сторону. Що? Пожалуйста. На це прилетів РПГ. Вони закидують прямо в окоп. Просто таке складається враження, що вони прощупують, на що ми здатні і так далі. Окупанти не лише випробовують на міць українських військових, вони методично і свідомо, каже Слон, розстрілюють цивільних. Вони просто брали і гатили в село. Тобто те, що там живуть люди, їх це мало що колише. Після минулої навали на околиці Водяного, показують хлопці, суттєво змінилася архітектура. Ті світлі руїни. Це отакими маленькими гатили. А там був будинок. Ще вчора. Ще вчора. До обстрілу. Була хатинка, а вже не хатинка. Нині на ранок усе повторилося знову. Цивільні у Водяному навчилися жити за секундоміром. Якщо слышу хлопок там, то 24 секундочки, і вона вже буде свистіти. Вони в один голос запевняють, то не відсутність страху, а семирічний досвід виживання під ворожим вогнем. Тільки ми ще горіли, то вони... Ого. Це по Широкіну, возле моря аж. О, пішов. От це вот тільки не свистіть. Розриви важких 120-міліметрових російських мін та артилерійських снарядів у Водяному знову перетворюються на буденне явище. Хто той привик вже? До цього можна звикнути. Боже упаси. З передової на Приазов'ї Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.